Близько 10 вибухів пролунали в Гуляйполі о 9 ранку. Про це Суспільному телефоном повідомив міський голова Сергій Ярмак. Обстріли у нас постійно, часто. І вже накрили частину міста. О сьогодні, слава Богу, як це ми називаємо, арта. Не літаки, не гелікоптери, арта. У результаті артообстрілу вчора в Гуляйполі загинула 68-річна місцева жителька, сказав Сергій Ярмак. Багато осколочних травм і в голову, і в руку, і в ноги, і в грудну клітину. Місцева. Раніше працювала у нас на місцевому ринку.